рахунком 2-0 переміг Ковенник Іван. Так вот, приготовиться. Нестеренко Евгений. Сажевский Александр. Давай, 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 до конца. 16 років, голова категорії 55-60 кг, біг за 30 місця. Вертанов Данило. Україна. Гусачов Нікіта. Україна. Готується Грохольський Дімик. Паляничка Сергій. Обичаюсь. Також запрошується Вертанов Данило, Гусачов Нікіта. Після 3 місця вагітні категорії 55-60 кілограмів. Готуються Грохольський Ігор, Паляничка Сергій. Идет.
Болевой. Болевым приемом выиграл. Афанасенко Владимир.